На прощання з Ольгою Глібовою сьогодні прийшли понад 100 людей. Серед них – друзі, колишні одногрупники по медичному університету, колеги. До Запоріжжя з Кропивницького приїхали і батьки загиблої – Антоніна Іванівна та Сергій Петрович. Хороший лікар, старанна студентка і достойна людина. Такою Ольгу запам'ятав колишній однокурсник Богдан Москаленко. Я дізнався про це зранку, коли прийшов на роботу. І всі наші медпрацівники були глибоко шоковані цією смертю. Глибоко вражені, і всі вважають, що це трагедія, якої не повинна була статися. На моє переконання, це була технічна несправність, через яку постраждали люди, яку можна було уникнути, якщо б це було справне обладнання, справні системи, якби над цим був правильний контроль. Ольга Гліва до серпня 2020 року навчалася та проходила інтернатуру у Запорізькому державному медичному університеті. Після закінчення вишу почала працювати в Запорізькій обласній інфекційній лікарні лікаркою-анестезіологом. Знайома загиблою Наталя Захарченко розповідає, вона дуже хотіла працювати саме у реанімації. Вона поспішала жити, вона була чудова, надзвичайно розумна і завжди марила медициною. На жаль, вона назавжди залишилась на своєму робочому місці в своїй улюбленій реанімації. Запоріжанка Анастасія Митко познайомилася з Ольгою Глібовою на літературному заході. Каже, дівчина полюбляла відвідувати такі зустрічі та сама писала прозу. Вона загалом писала прозу. Вона читала прозу. В неї було досить багато всіляких ідей. Така собі своя власна філософія. Вона завжди захоплювалася своєю професією. Я пам'ятаю, коли вона вчилася, яка вона вимучена приходила, особливо коли готувалася до іспитів. Але їй було цікаво, вона любила свою професію. Це дуже світла дівчина, при зустрічі завжди усміхалася. Оля була дуже такою активною людиною. Вона дуже любила спілкуватися з великим колом людей. Ну і просто так сталося, що в неї є багато людей, які задіяні в журналістиці, тому що якась подія трапляється в місті, вона туди йде, активно приймає участь у цій події. Це наша дівчинка. Фактично ми разом з нею пройшли нашу альма-матер. Все те, що трапилось, буде з'ясовано при розслідуванні, яке вже починається комісією при державної охорони праці, які будуть з'ясовані пізніше, а на сьогодні тільки співчуття рідним. І Оля залишиться з нами, з її друзями, приятелями, з її колегами назавжди. Похоронять Ольгу Гліву у неділю о 13-й годині у рідному місті Кропивницькому. Нагадаємо, 3 лютого близько 23-ї години у Запорізькій обласній інфекційній лікарні сталася пожежа. Горів один із корпусів установи. Вогонь забрав життя 4 людей – 3 пацієнтів та лікарки. З осередку небезпеки рятувальники евакуювали ще 8 осіб. За фактом події в поліції розпочали розслідування за частиною 2 статті 270 – порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки Кримінального кодексу України. Завгоспу обласної інфекційної лікарні поліцейські оголосили підозру у порушенні правил безпеки, що спричинило загибель людей. Йому загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Тривають слідчі дії. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.